Подарувати тепло на свята та принести радісну звістку про народження Спасителя світу маленьким пацієнтам обласної дитячої лікарні вирішив митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел. Одразу після святкового богослужіння в Свято-Преображенському соборі владика завітав до онкогематологічного та неврологічного відділень лікарні. Разом зі своїми помічниками він роздав усім дітям подарунки та побажав їм скорішого одужання. Окрему подяку почув медперсонал за свою турботу та милосердя. Я хочу пожелать всем вам еще раз здоровья, здоровья, здоровья. И медицинскому персоналу, который улица, мы видим, больница очень благоустроена, здесь стерильно, благодатно. Здесь забота проявляется о всех тех, кто приходит сюда поправить здоровье. И пусть Господь в новом году, в наступающем лете, благословит. Благословляє всіх вас. Малеча дуже зраділа, коли отримала різдвяні подарунки, солодощі та м'які іграшки. Після цього митрополит завітав до дитячої міської лікарні, де обійшов усі без винятку відділення та палати. Жодна дитина не залишилась без його уваги. Не забули і про традиційні колядки. Тут діти також отримали подарунки та благословення іконками. Митрополит Агафангел знову подякував лікарям за чутливе ставлення та турботу. Поздравили з Христом Христом, пожелали всім виздоровлення, щоб вони стали радості не тільки сьогоднішнього дня, а радості всієї життя для своїх родителів, для близьких і рідних, щоб вони украшали українську землю, були достойними гражданами її і віруючими нашої благодатной канонической Украинской православной церкви. Пусть Господь хранит их во веки веков, радує и утішає. Попереду на вірян чекає ще одне велике православне свято – Водохреща. Тож початок року – це найкраща нагода очиститися духовно та зміцнити свою віру, щоб прожити весь рік праведно.